Без масштабних будівництв та капітальних ремонтів автошляхів. У службі відновлення та розвитку інфраструктури в Івано-Франківській області підсумували роботу дорожників у цьому році. Так, впродовж 2023-го на території Прикарпаття спеціалісти працювали над експлуатаційним утриманням мережі доріг та переправ. Для потреб дорожньої галузі області було виділено 380 мільйонів гривень. Більше 70 передбачено постановою Кабміну для капітального ремонту тільки двох мостів у Делятині на дорозі Н-09 та у Стопчатові на шляху Р-24. Окрема увага на сьогодні приділяється зимовому утриманню. Підрядне підприємство, яке має відповідні договірні зобов'язання із службою відновлення, готується. Наразі до роботи готові 24 екіпажі. Також ще на чергуванні перебуває декілька одиниць техніки з тим, щоб ми, як тільки піде снігопад, могли забезпечувати проїзд усіх видів транспорту. Треба також розуміти, що тому і передбачено стандартами і нормативами, що коли паде сніг, відразу не можна його прибрати. Для цього відводиться певний час. Так, нормативами передбачено ліквідація слизькості на дорогах і прибирання снігу відводиться від 6 до 48 годин, в залежності від категорії дороги. І то після припинення снігопаду.